У Дніпрі нагородили переможців відкритого Кубка України із дзюдо. Змагання пройшли в Києві, куди з'їхалися майже 400 бійців з України, Литви, Грузії, Кіпру, Австрії та Туркменістану. Спортсмени Дніпропетровщини здобули 11 медалей та вибороли путівки на участь у світовому чемпіонаті. Подробиці у наступному сюжеті. На цьому відео 17-річна Ліза Литвиненко майстерно кладе на лопатки суперницю. Ця дівчина – неодноразова призерка не лише всеукраїнських чемпіонатів, а й європейських кубків. Не став виключенням і Кубок України. Дівчина здобула золото, поборовши 4 суперниць із Литви та України у ваговій категорії до 78 кілограмів. Спортсменка розповідає, старанно готувалася до змагань, тому перемога не стала несподіванкою. Впечатлення хороше. Перший раз виступаю в цій категорії. Їхала тільки побіждати. Других варіантів не було. 22-річний Данило Хлопецький на національному турнірі здобув бронзу в категорії до 66 кілограмів. Спортсмен каже, тепер у планах лише перші місця. Тому вже наполегливо готується до наступних змагань. Можна було, звісно, чуть краще виступити, але так вийшло, що отримав травму. Є к чому стремитися далі. Ну і, в принципі, не останавливатися. У відкритому Кубку України у столиці взяли участь майже 400 спортсменів – кращі дзюдоїсти із 6 країн світу. Збірну Дніпропетровщини представляли понад півсотні бійців. Разом вони здобули 3 золоті, по 4 срібні та бронзові медалі. Саме головне – це був відбірковий старт до чемпіонату світу. Боротьба була досить запеклою, майже всі олімпійці приймали участь. Досить приємно, що дніпропетровець Олександр Кашляк виграв у нашого олімпійця, який відібрався вже фактично. Був на Олімпіаду, але в фіналі Кубка України все-таки програв. Тому це говорить про той високий рівень цих змагань, які проходили в Києві. У Дніпрі переможців та призерів відкритого чемпіонату України нагородив президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Соревнования були дуже зрелищними і дуже відповідальними для нашого регіону. Дніпропетровщина зайняла друге місце. Ну, Київ перше. Ну, це временно все. Ребята молодці, показали дуже красиву боротьбу, отобрались на мир. На чемпіонаті світу, який стартував у Будапешті, збірну України з дзюдо представляють 17 спортсменів. Серед них дніпряни Олександр Кошляк та Євген Гончарко, які вибороли золото на національному кубку. На світовій першості дзюдоїсти змагатимуться за путівки на Олімпійські ігри в Токіо. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».